Населений пункт Сміле у Луганській області залишається найгарячішою точкою у зоні бойових дій на сході країни. Запеклі бої у цьому районі тривали вчора майже весь день. Напруження не спадало і вночі. Попри агресивні атаки окупантів, українські військові та нацгвардійці цей район утримують, повідомили нам у штабі АТО. У бою силовики ліквідували ворожий танк, терористи відступили. Вночі найманці вкотре пішли штурмом на Донецький аеропорт, але і цього разу наші хлопці ворога розбили. Незважаючи на численні обстріли блокпосту, що розташований в районі населеного пункту Сміле, підрозділ Національної гвардії України у взаємодії з групами вогневої підтримки продовжує тримати об'єкт під контролем. Вогнем у відповіді змушує бойовиків відступати. Комунікація між штабом АТО, блокпостом та артилерією, що діє в інтересах цього підрозділу, дозволяє ефективно протидіяти бандам бойовиків. За добу зафіксовано понад 5 десятків обстрілів наших позицій.